снилось это. Вон Сережа лежал сбоку. Я людей не снимаю. Видите, где возгорание? Под окном сел. На відео, яке демонструє нам Ірина, її будинок щойно струсанув сильний вибух газу. Права частина будівлі частково зруйнована вибуховою хвилею, а з вікон відніється полум'я. Боже, як там горить, ужас. Там прямо відкритим пламінням горить. Від вибуху загинув власник квартири. Його вже у лікарні не змогли врятувати медики. А всім іншим мешканцям довелося гадати, як жити у напівзруйнованому будинку. Я не переведу свою сім'ю додому, поки ви не дадите документ про те, що дом пригоден для проживання. Мешканці розповідають, будинок і до вибуху був проблемний. Від ймовірного підтоплення підземними водами частина будівлі почала просідати. У нас під кроватями, під ножками, стоять ось такі шайби для підвищення рівня кроваті, щоб не скотитися до балкону. У нас будь-який шарик летить в сторону кухні туди, тому що клієнт. А стінами пішли великі тріщини, які після вибуху стали ще більшими. Якщо простучати по стінці, то ж саме. А теперь послушайте. Вот идут трещины, которые я попыталась хоть как-то подшпаклевать, чтобы обои не порвали. Та найтяжче жителям зруйнованого вибухом під'їзду. Що робити далі, вони просто не знають, бо з ними ніхто навіть не намагався зв'язатись. Ніхто нічого не говорить. Даже не зв'язувались. Где ти, що ти, як ти, куди пішов, як там населення. Ніхто нічого. Лично со мной, как с хозяином квартиры, вообще никто пытался связаться, отсылали каким-то депутатам, никаких, ничего, абсолютно. Живіть, як хочете. Тож мешканці будинку бояться. Влада про них забуде і залишить жити їх у напівзруйнованому будинку. Та комісія, яка могла б визначити, чи аварійною є будівля, за 2 тижні ніяких висновків так і не зробила. Експерти були, але вони заходили не во всі квартири. В нашій квартирі не були. У Владимира в квартирі не були. Какое нам дадут заключение? Я так понимаю, такое, как нужно комиссии, а не такое, как есть на самом деле. Насколько я знаю, уже готовы результаты технической экспертизы, но ко мне в мою квартиру никто не заходил, не смотрел, что там происходит. И в другие квартиры, вот жилица с моего подъезда, тоже никто не ходил. Заходил газовщик, со слов Ирины, нашел утечку газа в 2 местах. Комунальники ж відповідають, якісь висновки та дії зможуть почати тільки після результатів експертизи. Щоправда, чекати їх доведеться щонайменше тиждень. Договір між компанією та балансоутримувачем був складений тиждень тому. Спеціалістами з будівельної академії був виконаний вихід за адресою. Були рекомендації стосовно проводимих робіт за адресою. Зараз балансоутримувач, обслуговуюча компанія УК «Суворовський» заказала технічний висновок, який повинні вже наступного тижня доробити. А поки люди не знають, як діяти далі, а 2 сім'ї продовжують жити у тимчасовому житлі. Богдан Максивець, Микита Бабенко, Медіаінформ.